А ось все, що залишилось від російських штурмовиків під Покровськом в результаті наступу на українські позиції. А сказать, что подразделения вооруженных сил Украины выдохлись, такого ощущения, наверное, все-таки нет. Оператори ударних дронів 68-ї окремої ЄРської бригади зараз проводять безпілотник якраз над дорогою, на якій лежать тіла російських окупантів та їхня підбита техніка. Це якраз і є результатом багаторічної пропаганди, яка переконувала цих колишніх людей піти війною на чужу країну за інтереси кремлівського диктатора. А ну, тобто, з Покровського вони не будуть забирати нічого, аж, мабуть, доки ми до Москви не дійдемо. Це прямо золоте у них лишилося. Ну, якось можна сказати, що саме так. Бо вони намагаються саме тут продемонструвати те, що вони можуть наступати, в них є потенціал для наступу. І саме інформацію з таких ділянок, як Покровсько-Курахівський, а також напрямок Вугледару, будуть інформаційно намагатися якось нівелювати будь-яку іншу інформацію, яку вони отримують, наприклад, з тієї ж самої Курської області. Мовляв, у нас там все окей. Алудінов там доповідає, що там українці продовжують біжати, аж тікати аж до Києва, тобто там все під контролем. А отут у нас основна епічна баталія. Ось зараз ми захопили ще одне маленьке село, десь там по лівому берегу річки Мовча. Ви не знали усі ці роки, як називалось це село, але можете нам повірити, воно має максимально стратегічне значення. Саме ось в такому контексті вони будуть намагатися нівелювати той факт, що Росія зараз змушена воювати вже на своїй території. А обмінний потік з Курщини, і коли ДШВ опублікували оцю свою відео, як вони проривали кордон, вони теж доповіли, що поповнили обмінний фонд, і ми бачимо, що було вже 3 обміни, більше того, Росія сама просила про ці обміни, обміняли азовців, про яких дуже довго відмовлявся ворог обмінювати. А хто там найцінніший в цьому обмінному фонді? Це строковики, це кадирівці, чи це ФСБшники, яких наловили? Це в першу чергу строковики та кадирівці. От саме це найцінніший обмінний потенціал тих, хто здається в полон. Ну, строковики, вони постійно здаються в полон, бо їм нема за що воювати, вони не отримують таких грошей, як контрактники, їх сім'ї не отримують таких разових виплат, як сім'ї контрактників. І кадирівці так само. Для них вже пріоритет того, що сам кадирівець потрапив у полон, те, що там, знову ж таки, ми згадували цього блазня Алудінова, він там розповідав нещодавно про те, що будь-який там кадирівець, який потрапив в полон, він може там взяти олівець, там когось вбити, померти, як чоловік і все таке інше. Ну, це все маячня. Насправді, для саме аудиторії якоїсь середньої смуги Російської Федерації, де і продовжують існувати усі споживачі інформаційного фастфуду, але загально їх обмінюють. Досить обмін відбувається досить активно, тому що з одного боку родини строковиків, вони нічого не отримують за своїх дітей, вони білу ладу каліну не отримують, а для кадирівців це є, ну скажімо так, вже репутаційним якимось елементом. Тому навіть офіцерський склад інколи обмінюють не так активно, як зараз кадирівців або строковиків. А оці резерви, які відтягли з інших ділянок фронту в Україні і відправили на Курщину, вони гробові отримують? Це ж вже ж не СВО виходить, це ж захист рідної родини, і там нема таких гробових, і лади нема по суті. Ну, тут я таких подробиць не знаю, але, в принципі, вони підписували контракт на бойові дії, в принципі, вони мають відповідну зону виконання своїх бойових задач, потім їх передислокували. Ну, я навіть не знаю, як зараз трактується російським керівництвом бойові дії на території Російської Федерації.
Бо якщо на території Російської Федерації, якщо військовий не буде отримувати свої 250-300 тисяч рублів на місяць, і, звісно ж, за поранення, або якщо його буде ліквідовано відповідні виплати, то виникає питання, а чи активно вони будуть приймати участь в всіх бойових діях, якщо в них буде середньостатистична зарплатня 17-20 тисяч рублів. Думаю, що ні. Думаю, що такого бажання в них не буде виникати. Тому якось вони повинні бути врегульовувати саме ось цей момент. Я все ще чекаю якоїсь соціальної напруги в цих військах, так званих. Стосовно ураження складів, там різні дані щодо того, що в Торопцю, що в Тихорецьку, а ваша оцінка, наскільки це потужні удари? Непогано, тому що це найбільше по заповненню були об'єкти. Як самі по собі, це одні з найбільших об'єктів на території Російської Федерації. Особливо 107-й арсенал «Град». Один з найбільших. Але тут виникає питання від формату «один з найбільших» до «одних з найбільш наповнених». Та от саме 107-й арсенал «Грау», він був майже повністю заповнений відповідною номенклатурою боєприпасів, і вибухало там дійсно яскраво саме через це найбільш активно. Тому так, це серйозний удар по Росії. Настільки потужного удару не відбувалося з 2022 року. Ну, фактично, ми, використовуючи дрон камікадзе типу «Обломок», змогли створити на території Російської Федерації землетрус магнітудою майже 3 бали, та навіть більше інколи. От такий ефект. Отже, це багато про що каже, про той коефіцієнт корисної дії, який саме завдав цей маленький дрон камікадзе під назвою «Обломок». А наскільки, як це вплине на фронт чи на удари по енергетичній інфраструктурі? Наскільки умовно ми їм знищили запасів і відтягли цей удар? Це ми не побачимо найближчі якісь години або декілька днів, тому що ті склади, про які ми зараз говоримо, ці арсенали, вони стратегічного рівня. Там відбувається процес накопичення, найбільшого накопичення відповідної номенклатури. А по зоні бойових дій є, назвемо це так, це склади тактичного та оперативно-тактичного рівня. Тобто, допоки там не закінчаться запаси боєприпасів, не буде відчуватися саме цього впливу. Бо цей вплив буде відчуватися через порушення логістики, своєчасного поповнення боєкомплекту і так далі, і таке інше. Тобто десь приблизно тиждень, півтора тижні, але росіяни ще будуть мати можливість досить активно використовувати свій боєкомплект. Потім, звісно ж, почнуться вже серйозні проблеми. І як їх будуть вирішувати російське командування, це інше питання. Це може бути одразу розвантаження з коліс, тобто відправлення по загальним шляхам, навіть рокадним автошляхам і поповнення боєкомплекту, або якісь інші вже будуть прийматися рішення. Але все одно, приблизно десь через тиждень-півтора тижня, тільки тоді по лінії боєзіткнення буде відчутно те, що деякі з арсеналів не працюють, що вони були поставлені на паузу.